Привіт, Олена. Дякую тобі, що завітала до мене на канал. Наша зустріч очікувалась дуже довго, але я рада, що вона нарешті сталася. І сподіваюся, що не сподіваюся, точно знаю, що наша розмова буде цікава. Розкажи мені трошечки спочатку для себе, і щоб наші глядачі також про тебе трошечки дізналися, про свій бекграунд, котрий в тебе був в Україні. І далі ми вже прийдемо до того, що у нас є наразі. Угу. Добре, щось про себе розповісти. Олена, я думаю, прізвище там можна буде підписати. Моє прізвище Галашова. Я психолог і психотерапевт в Україні і коуч в Америці. Ось. І в мене досвід десь біля 7 років. Я починала з практичного психолога в школі. У мене така підготовка, знаєш, як в армії. Я кажу, я 2 роки відпрацювала так, в хард такому середовищі. Насправді мені подобалось з одного боку, але з іншого боку це були дуже виснажливі для мене роки, бо справді діти, і вони такі живі, вони такі... в мене серце боліло часто. Мені дуже хотілося бути корисною, але ж коли там 700 учнів, то просто фізично не можеш на всіх розподілитись. І я просто переробляла, і врешті-решт я зрозуміла, що так далі не може бути. Ось, і пішла в приватну практику. Ось, і до війни от так я і працювала в приватній практиці. Працювала з клієнтами, робила вебінари, семінари, лекції, групи робила. Тобто в мене такий широкий був досвід. І паралельно навчалась. Тобто, усі ці роки, що я в психології, я постійно навчаюся. Тобто я закінчила гештальт-програму 2 ступені, я закінчила рік теоретичної підготовки в психоаналізі, я закінчувала мільярд якихось курсів, якихось програм про різне, там якісь інструменти здобували, якісь інші думки, тобто щоб як не могла ширше дивитись на проблему, так скажімо. Ось, і життя в мене було дуже цікаве, я ніколи не нудьгувала. Ось, а після війни, звичайно, все дуже радикально змінилося, бо ми виїхали з донькою в перший же день, можна так сказати, принаймні з мого рідного міста. Я з Одеси. І коли були вибухи, ми жили недалеко від одного з тих місць, куди там цілили, і я прям у вікно бачила там ці вибухи. Я дуже чутко сплю, просто тому що там я мати, я там звикла. Ось, і я прям бачила це, і це було якось дуже незвично. Я спочатку не знала, як на це реагувати, бо я була в якомусь ступорі. А скажи, будь ласка, а чого ви вирішили їхати в Штати? Чому саме США? Розумієш, ми не могли залишатися в Литві, бо моя донька тоді закінчувала 11 клас, і їй потрібно було кудись йти вчитися далі, знаєш, щоб не провисати, я не знаю, куди їй. Вона ще теж підліток, по факту. Ось, і вона, ми так з нею поміркували, що там йти в литовські вузи, вчити литовську, так, чи там з горем пополам на англійській навчатися. Тобто це не так, як це сказати, неефективно. Так. Я нічого не хочу сказати про литовські вузи. Я впевнена, що вони, як європейські, мають свій власний рівень. І там навчалася теж одна з моїх родичок хороших, і вона дуже така освічена особистість. Але ми так вирішили, що ні, там вона не буде вчитися, а де буде, ось то було питання. Тобто жодну європейську країну ми чомусь не розглядали, бо усюди потрібно було вчити нову мову, так? Тобто не англійську. А в Штатах живе дуже вже давно дідусь моєї доньки. Але ми не могли до нього поїхати, бо там це ж зрозуміло, візи, там все одно таке. Ось. А коли відкрився цей кордон, ми так замислилися, за 3 дні прийняли таке рішення і подумали, що можемо ризикнути просто і поїхати. Це був просто варіант, де б вона могла б продовжити навчання, де б вона могла б здобути професійну освіту. Бо такий світ і таке становище, знаєш, в українців, що
Треба якось виживати прямо, так? І бросати дитину, там, займатися все життя аби чим, просто, знаєш, без професії. Це для мене страшно, бо, знаєш, в нас навіть такого досвіду немає. Може, хтось вміє так виживати, але в нас інші, ніби історії, знаєш, так. І я, і її батько, ми там іншим шляхом йшли, і наші там батьки іншим шляхом йшли. Тобто ми не розглядали варіант, щоб просто залишитись там і йти там щось просто робити. Тобто треба навчатись, треба підвищувати кваліфікацію, треба свої здібності десь реалізувати. Бо вона дуже розумна дитина, знаєш, вона закінчила із золотою медаллю, і тут з всіма там гарними оцінками. Тобто продовжує в такому ж русі. І, було дуже, знаєш, без варіантів, щоб не йти вчитися. Тобто заради неї можна сказати, що ми сюди приїхали. Зрозуміло. Ти кажеш, що ти в Україні була психотерапевткою. Зрозуміло, що в Штатах, на жаль, практику продовжувати одразу не можна. Це можливо, але для цього потрібно, можливо, ти цікавилась, напевно, вже, да? Знаєш, що це дуже важкий, складний шлях, тому що у мене до тебе, до речі, була гостя Дар'я, і вона також психотерапевт дитячий, і вона казала, що коли вона приїхала і подивилася, що їй треба закінчити медичну освіту саме ще раз, то це, типу, дуже, дуже важко, дуже довго, але якщо є час і є можливість, то це можна робити, дівчата, хлопці. Але різні бувають життєві ситуації. Буває, коли ти приїжджаєш, і тобі треба вже зараз іти працювати, а навчатися немає можливості. Але ти можеш бути тут коучем, правильно я розумію? Так. І наскільки ми з тобою поспілкувалися до цього, я знаю, що твоя, як це правильно сказати, спеціалізація, да, це підлітки. Одна з. Так. І про це я хотіла б сьогодні поговорити з тобою більш детально. Зараз поясню чому. Тому що багато людей переїжджає і вже під час повномасштабного вторгнення з дітьми різних віків, котрі приходять там не в перший клас і більш легше адаптуються, а все ж таки це більше підлітків, тому що батьки, якщо у них є можливість, намагаються вивести з України, щоб був більш стабільний емоційний стан, зрозуміло, і щоб можна було, як ти кажеш, дійсно дати гарну освіту, і щоб дитина могла себе потім тут знайти. І діти тут стикаються з проблемою адаптації. Давай поговоримо про це. Розкажи мені, будь ласка, що б ти порадила сім'ям, котрі приїжджають з підлітками і котрим треба йти в школу, як їх психологічно, морально підготувати до цього першого дня в школі, де в тебе все супер незнайоме, інакший менталітет, інакші культури, а у нас тут взагалі мультикультурність, щоб дитині було менше стресу і вона якось більш-менш себе комфортно, наскільки це взагалі в такій ситуації можливо, могла себе почувати. Да, давай поговоримо. Знаєш, перше, що хочеться сказати, що підлітковий вік – це взагалі криза. Ось це, я думаю, треба пам'ятати іммігрантам, які переїжджають з підлітками. Що чи були б ці переїзди, чи ні, підліток би все одно він був би в такому стані, в якомусь дуже незвичному для себе, для батьків, і в нього все одно були б якісь проблеми. Ось потрібно трошечки так зняти напругу з цього, бо так, звичайно, це підсилення напруги, але зовсім не факт, що десь в іншому місці їм було би краще. На жаль, підлітки цього не розуміють. Їм часто здається, що ось, якщо б я жив там, де я жив, то було б все інакше, там друзі, знайомі там магазини, я не знаю, там моя вулиця, мій двір, там так далі. Але насправді проблеми, вони дуже такі, як ми кажемо, межові, вони такі дуже... Знаєте, ось цей підлітковий максималізм в дії просто. Вони всі трошечки такі максимізовані. Так?
І перше, що треба пам'ятати, це те, що вони насправді так переживають, вони не обманюють, але доросла людина має дивитись на це трошечки вже іншим поглядом. Так? Принаймні не впадати з підлітком ось цю катастрофу, не приєднуватись до неї. Так? Це перше. І взагалі перше правило, як і в самольоті, це класичне, так? Спочатку кисневу маску на себе. Якщо у вас є проблеми з підлітком, сходіть спочатку там або читайте щось для себе, щоб стабілізувати себе. Дізнайтесь щось про підлітковий вік взагалі. Просто не про переїзди, бо все хочеться звалити на переїзди, знаєте. Але насправді підлітковий вік тим хорош, і тим не хорош, що в цей час і природньо, і психічно якби вилуплюється нова людина. Так? І вона переглядає все те, що було до. Тобто вона вже не може жити як дитина, вона вже не може слухати тільки батьків. Так? Їй потрібно виробляти якісь свої внутрішні закони, свої цінності. І це само по собі дуже складно. І тому єдине, що вона може робити, це, на початку принаймні, це відштовхуватись від чогось. Тобто батьки кажуть там, пий воду, ні, я буду пити там чай. Пий чай, ні, я буду пити воду. Розумієш? Тобто навпаки часто вони роблять. Так. Це називається контрпозиція, і це норма. Норма для цього віку, бо свого ще вони не можуть щось вибрати або там критично осмислити якісь події. Вони просто будуть чинити супротив тим, хто там поряд з ними, знаєш. І зараз я скажу ще про конкретно, як впливає імміграція на підлітків. Але ось це перше правило. Попіклуватися про себе, як про дорослих, щоб міцно стояти ногами на землі, щоб вас не качало разом з дитиною. Бо якщо підліток бачить, що батьків качає, то його качає в 100 разів більше, розумієте? Підліткам потрібен стійкий дорослий поряд. Бо коли йому там погано, його виворачує, хтось має бути поряд і просто триматись, розумієте? І це дуже-дуже важливо. Неважливо, там, погоджується він чи ні, робить він те, що ви кажете, чи ні. Але якщо у вас є така спокійна доброзичливість і стійкість, це вже половина діла. Я вас запевняю, бо вони все одно підглядають. Які можуть бути дорослі, розумієте? І їм потрібно, щоб хоч хтось чи хоч щось в цьому світі показувало їм, що життя може бути хорошим. Життя може продовжуватись, бо в них насправді всередині дуже все складно, я б так сказала. Так? І є підлітки, звичайно, яких не так сильно штормить. Це залежить дуже від темпераменту. Тобто, якою дитина була з дитинства. Такі більш темпераментні діти можуть там більше викидувати різні речі. Менш темпераментні будуть плюс-мінус там спокійніше, зазвичай. Але менш темпераментні діти, вони є в зоні ризику ось якраз депресивних станів. Бо діти з таким гарячим темпераментом, вони скоріш будуть агресувати. Вони будуть там пізно приходити додому, або взагалі не приходити, там може щось робити, таке протизаконне, може там алкоголь вживати чи ще щось. Ось, а на жаль, дітки, що звикли такими бути більш пасивними, покірними, такими спокійними взагалі в своєму житті, вони більш схильні впадати в депресивні стани. І ось тут потрібно батькам дуже ретельно так слідкувати, щоб не пропустити там момент, коли там зовсім все буде погано. Я не кажу, що у всіх буде погано, але треба слідкувати. І
Звичайно, в еміграції, так, коли напруга підвищується, коли ізоляція і самотність, вони стають не просто суб'єктивними, я так переживаю, нікого поряд немає, а воно прямо об'єктивне. Так? Ну, немає друзів, немає людей, немає з ким поспілкуватися, всі мої там десь. Ось, тобто воно дуже, дуже сильно давить. Ось, і якісь речі потрібно дати дітям пережити. Наприклад? Наприклад, ось це сумування якесь, ось ця невизначеність, ось ця тоска, може, я не знаю українською, по чомусь, що було, так, вони бувають нормативні. Тобто вони бувають такі, що людина просто повинна в своєму житті пережити. Розумієш? Це як болі росту, це як зуби росли там в дітей, так? І воно боліло. І ось це треба просто поряд з дитиною пережити. Не казати, що ось все, ти мені не набрид, або я там не буду з тобою розмовляти, або йди там свої психі показуй десь в іншому місці там, і так далі. Ось це приклад того, як батьки підключуються до емоцій, до стану дитини. Якщо батьки залишаються в спокійному стані, вони можуть якісь речі, ось як зуби боліли, так, просто пережити. Бо вони потрібні для того, щоб дитина зрозуміла, що не все в житті відбувається так, як хочеться. Насправді, в деяких речах ми безсилі, в деяких речах доведеться прикладати зусилля, щоб щось змінилось, розумієш? Бо якщо батьки весь час так підстелюють, так, і в них немає такого шансу, щоб зрозуміти важливі речі про цей світ. Розумієш? Слухай, де тут тоді грань? От ти кажеш, що батьки мають залишатися тією частиною, котра показує добрий світ і що він хороший, а з іншого боку, ми все ж таки і маємо там не бути гіпер турботи і ще щось. От як зрозуміти, що ти йдеш по правильній межі, не там світ з поні і єдинорогами, але і при цьому є реальний світ, з котрим доведеться стикатися. Тому що я думаю, що ми трошечки плутаємо поняття хороший, зручний і такий надто насправді опікаючий. Розумієте, нам хочеться, щоб в нас були хороші стосунки з дітьми. Ми хочемо, щоб вони посміхались, щоб вони казали, ти в мене найкраща мама в світі, там, або тато. Ось. І задля цього ми готові робити для них все, там, покупати щось там, і так далі. Але в підлітковому віці це не працює. Вони використовують, вони дуже чітко знають ці батьківські потреби і використовують їх для того, щоб там щось просити, або там щось своїх цілей досягати, розумієш? Це діти такі маленькі, вони роблять це щиро. Так? А ось в цьому віці вже не вийде. І ось тому батькам потрібно бути стійкими і підтримувати одне одного. І казати одне одному, якщо це пара батьків, якщо немає іншого, то хтось інший, хто буде казати, ти хороша мама, просто підлітковий вік, це треба пережити, ти робила все, що могла, там, і так далі. Тобто потрібна група підтримки і хтось, хто буде любити тебе, насправді. І пам'ятати, що це все минає. Любити тебе дорослого, а ти любиш свою дитину. Ти про це? Так. Я про це. Я про принцип доміно, або таке ресурс потрібен. Ось. Бо якщо батьки будуть залежати від любові дитини і думати, що як от він мене любить, значить я хороший, то це крах. Діти будуть просто маніпулювати, і дітям буде дуже важко спиратися на дорослих. Бо вони будуть бачити, що дорослі слабкі, вони такі ведуться, вони не витримують напруги, коли їх ніхто не любить. А насправді в цей період самим підліткам себе любити дуже важко. Бо вони себе не знають, в них були з дитинства якісь, це такий природній шлях, я не знаю, як в індивідуальних випадках, але, знаєш, в дитинстві все таке розове поні, так? Так. І ідеалізації
Ну, найчастіше. Це просто такий розмитий образ себе, розмитий образ батьків. А ось ближче до підліткового віку, ну, ніби так оченята протираються і все стає ясніше. О Боже, батьки не всесильні. О Боже, я не сама гарна дитина в світі. Там, або там, ну і так далі, розумієш? Є ще хтось там поряд. О, слушай, скажи мені, підлітковий вік, він вважається від 13, від 14? З якого терміну це? Слухай, це хороше питання, бо є такий латентний період, коли ми ще нічого не бачимо, але там вже пробуджується трохи гормональна така діяльність. Є ранній підлітковий вік. Ну, зараз зазвичай кажуть, що це там навіть 10-11 років. Тобто, ну, насправді дуже рано. Я рахую так, що зміни такі і у характері починаються з тілесними змінами. Розумієш? Так. Тобто, коли починають пробуджуватись гормони, ось, навіть якщо там зовнішні ознаки ще не дуже проявлені, але починає змінюватись характер, знаєш, там починають там, швидке зростання там, тіла, там, у дівчат перші менструації. Зараз дуже рано, до речі. Ну, тобто на фоні, я не знаю чого, я не медик, але 13 це було раніше. Зараз все починається раніше, і для батьків це проблема, бо дитина ще дуже мала для того, щоб... вона виглядає маленькою. Так. Ще, Для того, щоб приймати автономні рішення, а вимагає приймати автономні рішення. І це дуже важко. Ну, бо ти бачиш очима, що це дитя, а розмовляє воно, нібито воно хоче бути дорослим. Розумієш, це такий когнітивний дисонанс такий, що відбувається. Ось. І тому ну, треба вірити все ж таки психіці, не тілу. Бо треба пам'ятати ще, що батьки, вони в середньому, я завжди кажу в середньому. Так, вже ж індивідуально це. Так. Вони б хотіли, щоб дитина довше залишалась дитиною. Ну, бо вона більш слухняна, там, зазвичай, бо вона така пухкенька, ще можна їй там з нею погратися, в ігри погратися. Тобто, бо поряд з дітьми ми переживаємо свої якісь ігри, своє дитинство. І воно дуже таке чарівне. І нам хочеться, щоб цей період затримався. І ми не хочемо, часто так відбувається, що ми не хочемо, щоб дитина дорослішала. Бо коли вона доросліше, відбувається ще одна річ. І це теж потрібно брати до уваги при імміграції. Ось дивись. Дитина-підліток, там, наприклад, навіть 14, 15, 16 і так далі років, а це такий самий активний підлітковий період, коли вони вже такі і міцні, і такі бувають дуже такі вредні, я не знаю. Ми жили з підлітком, ми знаємо. Так, і вони самі не знають, куди себе діти, і з іншими так дуже каряво все відбувається. Вони, знаєте, схожі, от якщо ви будете згадувати, як дитина починає ходити, або брати щось ручками, там, розмазувати кашу по тарілці. Ось вони все те ж саме роблять, але психічно. Вони там бувають грубими, вони бувають такими жорсткими, вони бувають там щось не хочуть робити. Ось згадайте, як ви витримували, коли воно там вчилося брати виделку вперше, да? І пхати собі щось в рота. Ось це такий же, по суті, процес з освоєння своєї особистості. Як раніше освоювали там ходіння, наприклад, і падали, так і тут. Поступово дати тому час треба, щось пояснювати, витримувати це. І це минає. Хороша новина в тому, що це минає. В когось в 40, да. В 40 це вже його проблеми. А ось до рочків 20, так десь 21 зараз вважається ось кінець. Так, це ще батьківські проблеми. Ось, і на чому я зупинялась?
Так. Про те, як допомогти в еміграції, коли ти приходиш в нове середовище, як дитині підлітку допомогти. Я до цього підходжу, знаєш, бо це обставини, в яких ми це дитя потім переміщуємо з однієї середи в іншу. Так? І ось дивись, окрім того, що в підлітка там свої бурі, припустимо, що батьки стабільні, є ще один фактор, який впливає на ось ці стосунки між батьками і дітьми. Біологічно в домі з'являється ще одна доросла особа. Я не знаю, як це українською. Розумієш? І в нас природньо, просто природньо починають зсередини воювати дві частини. Одна батьківська, яка каже, ну це ж моя кровіночка. А інша каже, здоровий лоб, що, пора вже зробити все те, що я роблю, я в його віці там, і так далі. Розумієш? І конкуренція її відчувають не тільки батьки, а відчувають її дуже сильно і діти. Бо вони теж хочуть бути там на рівних. На рівних, так. Вони вимагають до себе якогось спеціального ставлення. Вони конкурують часто з батьками одного з ними полу. Там, особливо хлопці, якщо батько є поряд, то вони, така розповсюджена історія, коли хлопці починають прямо агресувати, там, воювати, там, сваритися дуже, бо батько не правий, так? Ось та контрпозиція, що я там, а тут же ж дві такі, зачастую, так? Такі, як сказати, чоловічі природи, так? Ось, і треба пам'ятати, що в нас може бути дуже багато роздратування. Саме тому, що нам біологічно незрозуміло, чому я маю піклуватися як за дитям, за дорослою особою, якщо вона може робити це сама. І ось на цьому фоні з'являються, знаєте, такі штуки, як коли дітей випихують кудись. Йди в школу, розбирайся там сам з усім, або там іди роби сам, туди-сюди. Тобто нам хочеться, щоб та доросла людина, як нам вбачається, вона робила вже дорослі кроки, як вона і каже про себе, там, наприклад. Але треба пам'ятати, особливо в еміграції, що ми всі регресуємо тут. Тобто ми завалюємось якби назад. У нас такий, знаєте, по-російською я називала це обнулення. Так? Бо ми приїжджаємо сюди, в нас нічого немає зазвичай. Так? Тобто, я не маю на увазі там якихось фінансової бази, бо в кожного по-різному, але немає друзів близьких, немає родичів, немає розуміння, що тут відбувається, немає якогось соціального місця, да? Куди я можу встроїтись. І в цьому плані ми з дітьми тут на рівних. І ми вимагаємо від них, ось я намагаюсь там щось робити, і ти намагаєшся щось робити. І не забувати, що все ж таки, хто тут дорослий. Не завалюватись в позицію, ой, моя дитиночка, ти ж дуже мала, я буду за тобою там все підносити. І не завалюватись в іншу позицію, коли роби сам, ти що, не можеш, мені теж важко. Це теж називається, так? Ось. Тобто якось ось цю, знаєш, цей баланс тримати. Так, баланс тримати. Тобто правильно розумію, що значить, якщо люди сюди приїжджають з дитиною, підліток, по-перше, спочатку дорослі стабілізують себе і мають бути таким спокійним, опорним пунктом, грубо кажучи. І хочу наголосити на тому, що от в наших пострадянських країнах думка, що ходити до психолога або психотерапевта – це щось зашкварне. Наше більш молоде покоління вже інакше ставиться, да? Але от там, наприклад, 40+, мені здається, є вже ж прогресивні люди, але все одно вважають, що значить, тебе щось з кукушкою і це погано. Насправді ні, піклуватися про свою менталочку – це перше, що ви маєте взагалі зробити. І викладати все друзям – оце погана ідея, тому що вони не професіонали, і вони вам не правильно вас не направлять. Так от, підсумовуючи, перше правило
це попіклуватися про себе. І друге, коли дитина вже потрапляє в це нове для нього середовище, ми даємо трошки волі в тому, що посумувати, пережити те, що було у нас в Україні, або там звідки люди приїхали. Підтримувати, якщо дитина в цьому потребує, але ніяк не випхати на свої хліба і робити, типу, все розрули самостійно. Тобто, правильно розумієш, якщо, наприклад, підліток приходить і каже, от у мене був кейс, мала приходить і каже, там в школі, значить, треба дізнатися за оцінки, наприклад. І для цього вона каже, піди, дізнайся мені за оцінки. Я, як доросла, кажу, це не знаю, що я зробила правильно, але я кажу, я не піду за тебе дізнаватися в школі оцінки. Якщо в тебе є якесь мовне питання, давай сядемо, підготуємося, ми можемо зробити переклад, там ще щось, але це твої оцінки, твоя відповідальність, будь ласка, піди спитай. І якщо тобі потім щось буде незрозуміло, прийди, поговоримо. От в якихось таких ситуаціях, скажи, як правильно, от вони приходять і намагаються, для мене це, типу, перекласти якусь свою відповідальність. От в цих ситуаціях це типу, правильно дати їм піти самостійно це питання вирішити, якщо воно не якесь там глобальне не питання, не знаю, робити операцію, не робити звичайно. А от якісь такі маленькі кроки. Отак їх треба намагатися привчати до якоїсь самостійності і проявляти свою дорослу сторону, назвемо її так. Не в лапках, вона реально вже доросла. Чи йти за ручку з ним, і казати, давай разом зараз підемо до вчителя і розберемося. Знаєш, це дуже залежить від того, як було до. Бо якщо дитина не звикла від слова зовсім так сама робити, вона буде відчувати не те, що там їй довіряють, або вона насправді має зробити якісь там над собою зусилля, так? А це прям неможливе якесь, їй кинули там, і в неї прям... можуть розвивати там фантазії, що вона тут сама лишилась без ніякої допомоги, там починаються внутрішні там істерики, паніки. Розумієш, дуже складно казати ось так середню температуру, так. Бо нам важливо ось що. Нам важливо, перше, забезпечити дітей ось таким стабільним середовищем, і забезпечити режим такий, який плюс-мінус нормальний, або такий, як був там, наприклад, там, де вони жили до. Розпорядок дня. Розпорядок, їжу. Так? Щоб це була нормальна, смачна, тепла, не просто якісь там перекуси. Бо базове біологічне становище дуже сильно впливає на адаптацію. Ми недооцінюємо це. Зараз ось багато мови йдеться про психологічний стан, туди-сюди. Але ми забуваємо, що ми всі, так чи інакше, тіла. Так? І від нашого тіла дуже багато залежить. Нормальний сон. Нормальний сон з 10 до 6 ранку, з 10 вечора до 6 ранку. Це час, коли фізіологічно наш мозок переробляє все, що ми придбали за день. Відбуваються процеси природньої очистки від відпрацьованих матеріалів. Тобто, це дуже-дуже важлива річ, вона проста, як нібито проста. Але це проблема у підлітків, коли вони сидять вночі. Вони не хочуть спати за розкладом. Вони не хочуть, так. Але потрібно, в залежності від ваших умов, все ж таки знайти якісь важелі, щоб дитина все ж таки спала. Бо сон – це перше, що руйнує психіку. Розумієш? Навіть у молодшому віці. Тому що якщо довго давити, воно таке продавиться. Розумієш? Ось, тобто перше, ти так добре підсумувала все. Перше – це своя стабільність, насправді, своя стабільність, свій режим. І для цього, насправді, не соромно піти за допомогою. Групи, онлайн. Зараз дуже багато ресурсів, і українські фахівці дуже відкриті, дуже допомагають. Я
підписана в Фейсбуці на багато груп психологів, і там тільки з'являється запит, там, будь ласка, потребую допомоги, в мене там обмаль грошей, часу, там, і все одно з'являється багато пропозицій. Ну, тобто, я не перевіряла, там, що це за спеціалісти, але якщо хтось шукає, він знайде. 100%. Так. І не соромитись піти за такою допомогою, не соромитись іти в люди, не соромитись іти в ком'юніті, такі, які є, ну, там, на тому місці, де люди приїхали, або хоча б когось, з ким можна це розділити. Не в сенсі там поплакатись, а просто інколи там поспілкуватися, посміятися, або погорювати над чимось, або, я не знаю, фільм обговорити. Просто не залишатися один на один з тими думками, що будуть пресувати і казати, все погано, новини там, і так далі, підліток в мене такий важкий. Ось. Просто не залишатись наодинці потрібно. Другий момент, який такий дуже важливий. Знаєш, я от для того, щоб спростити такі точки, за якими можна робити чекпоінт, так? І власне, і підліткам я, пояснюю це на тілі. Ось треба, щоб попа міцно сиділа, щоб їй було комфортно, міцно сидіти, щоб вона була в теплі, щоб животик був ситий. Розумієш? Щоб такі сердечні, такі теплі контакти були, хоч якісь. Так? Тобто, щоб наше серденько не боліло. Там, щоб хоч десь воно там могло розм'якшитись і там якось побути просто. Так, розумієш? Щоб ми мали змогу говорити. Тобто я рухаюсь знизу вверх, розумієш? Щоб ми могли говорити про себе, хоч десь, на своїй мові. Або писати. Писати щоденники добре, але люди зазвичай такі заклопотані в еміграції, що вони, навіть якщо я скажу, там, пишіть щоденники, вони скажуть, да, це було класно, я колись робив, але якщо не пишете щоденники, пишіть, я не знаю, аудіо, просто кудись виговорювати. В Телеграмі saved message і виговорюйте собі дорогичком. Виговорюйте. Бо думки, що не виговорені, вони як туча сіра, знаєте? А треба, щоб воно пролилось. Розумієте? Тоді воно пролється і буде напитувати землю, а не отак висіти такою важкою штукою. Ось. Далі важливо, щоб інтелектуально, тобто ось там я дійшла до лоба, да? Щоб інтелектуально в нас не було таких затиків, бо наш розум – це інколи наш друг, але в таких випадках він буває ворогом, бо він починає нам малювати картини майбутнього, такого страшного, або картини того, що було. Ой, в себе в країні, я мала бізнес, в мене було те, в мене було все. Я от про себе можу розказати. Там в мене був приватний кабінет, я собі працювала спокійненько, так, але зараз. Ось. І треба цей мозок, тобто виховувати і казати, так, зараз інша ситуація, об'єктивно. Це не тому, що ти така там погана, там, чи ти так вибрала, чи ще щось. Shit happens, як то кажуть. І потрібно справлятися з тим, що є. Нагадувати собі, які в нас є скіли, добрі такі надбання, чим я можу бути опорна для себе. Нагадувати себе, що рано чи пізно всі такі дуже важкі часи минають. Так? Дуже, дуже важливо залишати собі віру у щось хороше. Спиратися на себе, віру залишати. І дуже важливо не слухати людей, які впадають в паніку. Які кажуть, все погано, Боже, що то буде, там і так далі. Не слухати просто, бо навіть якщо вони праві, вам це зараз не допоможе. Ось і все. Просто взяти себе в руки. Розумієш? І інтелектуально напитуватись, їсти, так би мовити, щось, що може зараз бути корисним. Тобто, знаєш, якщо людина в розпачі, намагатися споживати щось таке, що не додасть їй розпачу, а навпаки. Якщо людині не вистачає інформації, значить добирати інформацію. Але зазвичай, знаєш, в еміграції люди, вони переповнені, навпаки, так? І дати собі, деяким потрібно просто дати собі час нічого не споживати. І ось тут про підлітків. Дуже часто так я бачу зі своєї, з оточення.
що батьки вимагають від дітей зараз, особливо в Європі, знаєш, ну в Америці це менше, бо у нас часові пояси дуже різні. Але в Європі діти з України вчаться і в українській школі, і в місцевій. І Ми це теж таки були. Ага. І це дуже важко для дітей. Угу. Ну, тобто вони подвійне навантаження ось таке, мало того, що взагалі світ руйнується, так? І всі там в паніці. А ще й ось це навантаження. Окей, дійсно страшно, дійсно батьки хвилюються, що ж то буде. Дійсно, ми сподівалися, що все закінчиться, там все поїдуть. Так. І не треба себе корити, і я зараз теж не вихователька, і нікого Ми кинули. Я тебе не нулю. Я просто кажу про те, що таке навантаження, знаєш, це як істерика в мозка нашого, в розуму нашого, бо йому здається, що якщо ми дізнаємося більше, якщо ми будемо навчатися, то все одразу вирішиться. Знаєш, таке магічне трошечки мислення. Коли ось зараз я буду там, не знаю, відмінником, і тоді, значить, світ поліпшиться. Ні. Сорі. Треба просто розуміти, що нам потрібно витримувати марафон. Марафон – це довга дистанція. Марафон означає, потрібно розраховувати сили і не брати на себе зайве. Не брати. Вибирати тільки те, що прям критично важливе, а все інше відмітати. Ніяких там нарцисичних цілей, типу я буду найкращий, там мною будуть пишатися. Все це після того, як все трапиться. Адаптація, там якась інтеграція, асиміляція. Коли все трапиться, можна там ставити собі вищі цілі. Коли ми виживаємо, коли ми адаптуємось, треба розраховувати на базові якісь речі. І хвалити себе за ці речі. Казати собі, який я молодець. І казати дитині про це. І казати дитині, так. Діти по-різному, дітей нового покоління, ось ці, що зараз підлітки, в них трошечки інша система цінностей. І от ти казала про те, що вони переїжджають в Україну, тут дуже різний контингент. Знаєш, мені інколи здається, що їм ближче цей контингент, ніж якийсь інший. Бо вони дивилися фільми, бо вони дуже окультурені ось цією західною культурою. Тому що невідомо, кому важче, знаєш, нам чи ним. Чи їм. Бо вони якось це розуміють. Вони завдяки цій глобалізації, вони плюс-мінус там якось вирівнюються, особливо одне з одним. Їм, як і раніше, потрібно враховувати темперамент, стать, особливості і так далі. Тобто в цьому плані все як завжди, знаєш. Я не знаю, як в інших містах. В Одесі дуже різнопланові люди. Там в нас і болгари, турки, гагаузи, я не знаю, там у вас більше сталося цієї мультикультурності. В Києві у нас такого немає. Зрозуміло. Бо так, знаєш, я інколи називала Одесу маленька Америчка, але я знаю, я тепер знаю, що це я так перебільшувала. Все ж таки тут більше так дійсно різниці. Але ось це вміння інтегруватися, так, в підлітковому віці все одно трошечки чимось легше, ніж у дорослому, розумієш? В цьому плані їм пощастило. Так, їм все одно важко, бо це підлітковий вік, бо це інша країна, бо це інший язик, мова. Так? Але в якомусь плані їм легше, бо в них мозок такий, в цей період, це біологічний факт. Нейронні зв'язки в цей період дуже швидко перестроюються. Тобто все зайве, воно відмітається дуже легко. І нове налаштовуються. Розумієш, там в дорослих, щоб вистроїти, побудувати нову нейронну систему, там потрібно і багато часу, і багато ресурсів. В підлітків це відбувається швидше. Але їм важче, тому що, перше, вони ще не знають себе, і це ключ-підказка до того, як ми можемо їм допомагати. Допомагати їм бачити свої сильні сторони. Так? Бо це саме задача віку. І коли вони щось роблять,
Ну, просто, знаєш, без ось цього там, такого, як в дитинстві. Ой, ти ж моя ласточка, Боже, як ж ти це зробила? А просто спокійно, зважено, по-дорослому. Слухай, мені подобається, як ти ось, як якісно, наприклад, ти робиш свої справи. Я бачу, що ти дуже ретельно підходиш до справ, коли це твоя відповідальність. Або я бачу, що ти намагаєшся робити все якомога ліпше. Це дуже хороша якість. Ну, тобто, знаєте, як по-дорослому, як рівний рівному, нібито. Ну, трошечки так зі старшої позиції. Просто давати зворотній зв'язок, щоб вони могли себе бачити. І не очікувати, що вам у відповідь скажуть: ой, спасибі, що ти мені це сказав. Ну, скоріш за все, це буде якесь так... щось таке. Да. Але вони чують. Вони чують, і їм це потрібно. Це перше. Другий момент, що підлітковий вік, ну, взагалі, це, звичайно, вік, коли їм потрібно виходити в соціум. І ось це проблема. Ось це проблема в адаптації, бо їм насправді, якщо є мовний бар'єр або якісь інші бар'єри, ось це буде робити складніше. Але перше, домашня стабільність. Друге, позитивний, не дивлячись ні на що, погляд на дитину. Тобто, якщо вона знає точно, що там мама мене любить любим, я прийшов п'яний, я там щось не зробив, в мене погані оцінки, мама мене любить, наприклад. А тато мене там, якщо що, підстрахує. Так він буде сваритись, так він буде незадоволений, так він там щось там бурчить, але точно він мене підстрахує. Розумієш, ось ця база. Угу. І тоді їм буде легше виходити в світ і поступово робити свої кроки. Дуже повільно. Ні в якому разі не треба дітей там виштовхувати і казати: ну давай же, іди там з кимось поспілкуйся, там, запроси когось там чи ні. Але треба запитувати. Наприклад, як тобі? А що там за люди вчаться? А як тобі вони? Ну, тобто, розумієте, якщо в дитячому віці ми директивно кажемо там «зроби», то в підлітковому віці це робиться через питання. Наприклад, а що було? Для того, щоб в підлітка в самого формувалося ставлення. Для того, щоб він думав про ці питання і формулював їх для себе. Не для нас навіть, а для себе. Бо коли воно формулюється, воно стає більш ясним для нього в цьому хаосі. Розумієш? І ось, хтось же знає, хтось ні. Є такі техніки активного слухання, наприклад. Так? Коли ми слухаємо дитину не з позиції там просто дізнатися інфу, типу, хто там в кого закохався, там, скільки дітей в тебе в класі, а з позиції саме почути, що з ним відбувається. І це можна робити через прості питання. Наприклад, там, як в тебе день пройшов? Нормально. Це класика. Класика. Так. І далі, наприклад, можна запитувати щось, що сьогодні там було. І поступово розворачувати бесіду і запитувати не просто якісь факти, знаєте, як ньюс, подивитись там і все, а питати про те, як він до цього ставиться, що з ним відбувалося, а як йому, наприклад, як він оцінює тих людей, або як він відчуває цю атмосферу там, і так далі. Навіть якщо він каже, що йому все не подобається, все жахливо, все дуже-дуже не так, як в Україні, чи як має бути. Нічого, це така частина горювання. Якщо, звичайно, він скажеться на фізичні якісь порушення кордонів, явну агресію чи щось, це, звичайно, не треба там терпіти. Тобто я не про ці випадки. Я просто про випадки ось цього бурчання, ось цього невдовольства. Воно буде. Воно було б і в Україні, і тут, неважливо де. Просто коли людина не відчуває свої сили і своєї окейності, так як кажуть, вона буде невдоволена всім. Поступово, коли дитина почне відчувати свою силу, і ось, до речі, це теж, це от як я рухалась по тілу, це наші ручки. Дитині повинно бути цікаво, і тому вона має бути задіяна в якусь справу. Тобто її не можна просто залишати як саму по собі, розумієте? Бо
коли дитина відчує, ну дитина в сенсі підліток, відчує, що в нього щось добре виходить, що він може там заробити сам гроші, навіть маленькі якісь, так? Ну тут в Америці нормально, якщо підлітки там щось підпрацьовують, так, що щось роблять. Так. Якщо він може щось робити, і батьки так, ну, з повагою ставляться до цього, в нього буде більше опори на себе, і тому адаптація буде швидше. Просто. А скажи, що ти думаєш з приводу того, коли, ну, ми теж так робили, не знаю, правильно це чи ні, от дитина приїжджає, і ти бачиш, що їй там сумно одній, в сенсі там друзів, щось таке, то треба розуміти, що ну, коли я вчилася в Києві, то ми після школи всі йшли у двір, і там всі збиралися. Тут все ж таки у двір ніхто не йде, тому що всі живуть, ну, в принципі, ти в школу їдеш, да? І там кругом школи мало хто живе, так щоб разом ви співпали, що ви ходите в цю школу. І вони там обмежені транспортами пересування, як правило, після школи, коротше, вони не сильно там кудись ходять. Вже після 15-16 років, напевно, вже якось вони там долучаються, але спочатку ні. І от ми шукали інших українських, україномовних, російськомовних дітей і домовлялися з ними, щоб вони там всі затусили. І я не питала, чи типу потрібно це дитині. Я дивлюся, що їй сумно, я розумію, що це була помилка. Я така, треба їй організувати тусовочку, бо я така дуже діятельна, і постійно я організовувала якісь тусовочки. Якісь їй подобались, там вона досі підтримує контакти, якісь, напевно, ні. Але наскільки це правильно взагалі батькам робити, якщо від дитини прямого запиту не було, там, типу, мама, знайди мені тусню. Ну, і навряд чи, напевно, підліток таке скаже. Але, типу, наскільки правильно, типу, намагатися знайти якихось друзів для дитини? Слухай, ну це дуже хороше питання, і в мене немає єдиної відповіді для всіх, як ти розумієш, напевно, так. Потрібно дивитись ось на що. Наскільки дитина сепарована. Так. Ну, тобто, наскільки вона може бути самостійною взагалі, не тільки тут. Це перше. Друге, наскільки це реально для неї щось зробити самостійно. Наприклад, проявити ініціативу. Наприклад, вона знає, що там-то є якісь там секції, куди вона може піти, і вона скаже там: мама чи тато, заплатіть, будь ласка, я пішла. Тобто ось ця зона впливу, де вона її, чи вона її має. Бо можна просто сказати, що ну, вона вже якось доросла, я не хочу її там каструвати, так, і робити з неї інваліда, і нехай сама все робить. Але об'єктивно в дитини менше можливостей, чим в дорослого. І це потрібно, правда, враховувати. Особливо ну, за кордоном. Особливо в невизначеній такій атмосфері. Якщо дитина і до того не була така супер самостійна, вона не буде тут самостійна. І тому я думаю, що якісь перші кроки зробити з дитиною – це непогано. Але важливо потім з нею це обговорювати, наприклад. Наприклад, якось відзначати, що ти знаєш, я поважаю тебе, там, ти вже доросла для того, щоб знаходити собі друзів, але я розумію, що тобто пояснити ось цю ситуацію і дати їй знати, що це не тому, що вона не здатна. Розумієш, це дуже важливий такий момент, щоб ми не робили з дитину зовсім маленьку. Бо вона і так маленька. Так? Ну, тут тим більше. Тому можна зробити, потім поговорити про це, наприклад, так? І далі обговорити, що ми ще можемо зробити з цим, наприклад. Ну, і все це в такій спокійній, в спокійній манері. Бо якщо між вами зараз є конфлікт, то обговорювати такі штуки – це просто нарватися на те, що нічого мені від тебе не потрібно, навіщо ти мені все це робиш, я сама розберуся зі своїм життям і так далі. Тобто це повинна бути певна атмосфера. Розумієш? Така довірлива і доброзичлива. І всі повинні бути ситі і виспавшись. Блін, а це ти знаєш, до речі, ми воювали за режим довго, тому що там
у нас нетипова ситуація, і в одній сім'ї, коли дитина живе, там типу немає режиму, дозволяється все, це розцінюється з точки зору дитини, що ну, типу, клас, то, що дозволяє це. Приїжджає до нас і страждає, того, що типу, ми випрацьовували там 1,5 місяці, напевно, точно режим, пояснюючи, що, треба лягати, спати в цей час, там, на гормони і це все інше. Але все одно батьки діляться на 2 типи. Хтось каже, хай робить, що хоче, і потім вони ходять з такими чорними мішками під очима, а другі намагаються дотриматись. І от я хочу підсилити твої слова, що дійсно, будь ласка, якщо ви не дотримуєтеся режиму для своєї дитини, ви подумайте про те, що ви гробите її здоров'я. На що ви її тоді народжували, якщо ви не хочете, щоб вона була здорова і далі нормально функціонувала і розвивалася. Тому, режим – це супер, супер важливо. Якщо нам не вірите, почитайте, загуглите наукові якісь дослідження. Скажи, будь ласка, які є, як у нас кажуть на Каліфорнійщині, red flags, червоні флажки, на що треба звернути увагу, коли от ми наче бачимо, що дитина справляється, або може і там не на 100%, але ще якось не критично, наче вона там якось, йде в неї адаптація, все нормально. Але які є такі дзвоники, що ми маємо зрозуміти, що треба якась додаткова допомога дитині, що це може перерости або в якусь депресію, або дитина починає там якось супер закриватися. На що треба звернути увагу, щоб не пропустити, коли дитина вже в депресії, наприклад? Да, я тебе почула, і справді батьки мають якісь собі так відмічати важливі штуки, але знаєш, я ще зараз подумала, що не тільки депресія, це небезпечно в цьому віці. Я зараз скажу про депресію, але ж є ще те, що називають девіантною поведінкою, відхиляючоюся, тобто якась агресивна на членів сім'ї, на тих, хто зовні, якщо дитина собі дозволяє. Ось є ще ті ж наркотики. Так? Є ще, залежить від статі, від віку, звичайно, але є ще така особливість підліткового віку і особливість деяких порушень, або така, як називається, сексуалізація, коли ми, знаєш, намагаємося через партнерів, через секс знизити напругу, соціалізуватись і так далі. Тобто це теж ризики, так? За якими потрібно там доглядати потроху. Ось розлади харчової поведінки не хочеться. Це взагалі дуже зараз. І я сама людина з РХП, і хочу сказати одразу мамам, сорі, що ти перебила, але коли ви кажете своїм дівчатам, котрі починають багато їсти там в період 11-12 років, бо вони дуже починають рости. Коли ви починаєте їм казати, Боже, скільки ти їш, куди воно тобі лізе, просто ніколи такого не кажіть. Тому що це перші такі затяточки, котрі ви вкладаєте в психіку своєї дитини, щоб потім вона страждала все життя. Так. І це буває, і інше буває, я згодна з тобою. І знаєш, я хочу трошечки послабити напругу, бо на матерів дуже багато накладається відповідальності в цьому питанні. Але я хочу відмітити, що у нас такий світ нарцисичний. Знаєш, коли 100%. Тебе не будуть любити, тому ти, знаєш, підпадаєш під цей вплив не тільки від мами, а від цього світу. Тобто ти розумієш, що ти просто вивалишся. І тому це страшно, знаєш, бо у всі часи матері казали дітям, що їм там не їсти, знаєш, але зараз це набуло дуже критичних масштабів. Ми з телевізора бачимо всіх худих, красивих і всі ці інстаграми, хочеться їх всіх. Фотошоп і зіпсував просто багато
доль багатьох жінок та чоловіків. Я тобі кажу, це просто зло. 100%. Да, тут теж, якщо нас дивляться, до речі, підлітки, розумієте, що Інстаграм – це фейк. В Інстаграм люди, ну окей, може не на 100% фейк, але в соціальній мережі, все, що ви бачите в інтернетах, люди викладають, як правило, тільки хороше. Ну, і, типу, або тільки погане. Або тільки погане, да. Ну, типу, лайфстайл, котрий в тебе є дійсно кожного дня, мало хто буде вам викладати. І тому теж треба зрозуміти, що і навіть тіло жінки протягом місяця, воно міняється, і це нормально, і це там, типу, пов'язано з природніми історіями. Тому, да, не треба надихатися всякими картинками в інтернеті. Повертаючись до нашого питання, да, депресія, розлади, які можуть бути з наркотичними якимись засобами, ранній секс, розлади харчової поведінки. Агресія, да. Що ще може бути у дітей, на що треба звертати увагу? І як на це звернути увагу? Як? Ну, звертати увагу. Я не знаю, як тобі це сказати. Ну, тобто, якщо дитина, там, я не знаю, веде себе дуже дивно, там, наприклад, ну, інколи там критичним поглядом оглядайте її. Я не кажу там ритися в речах, так. Але просто, ну, так, намагатися побачити, так, якісь речі, але не одразу там кидатися на неї і казати, ти що, там, приймав щось, або там, ну, не запалятися. От чому я кажу, що перше правило – це стабілізуватись самим. Так? Ну, тобто розуміти, що всі ці штуки, ними підлітки вгамовують свою шалену тривогу. Так. Тривогу, невизначеність, хаос, селф-харм, до речі, так? Ще є ось. Що це таке? Селф-харм? Да. Ну, самопошкодження, коли діти ріжуть собі там, рюки, там ще щось. Так. Ось. Це такий спосіб вгамувати тривогу, відчути щось, відчути увагу там, і так далі. І іноді, правда, це про якусь невиносимість буття. Так? Тому що вони, правда, її відчувають дуже сильно. Вони ще не такі інтегровані в суспільство, щоб постійно біжати, як білка в колесі. Так? І в них є багато часу думати над тим, взагалі, навіщо я живу. Розумієш, такі, ну, справжні, сильні, важливі екзистенційні проблеми. Це проблеми підліткового віку. І, ну, і повертаючись до ознак того, що дитина вже сходить з катушок, так, нам потрібно ось що дивитись. Спить чи ні? Ну, це перше. Тому, ну, може поставити, я не знаю, якісь штуки, що будуть показувати, коли там користувався гаджетом, бо вона може не спати, не просто дивитись в потолок, а десь не спати, так? Ну, в чомусь. Так. Але буває справжнє безсоння, але дитина про це, як правило, каже батькам, ну, як правило, якщо є якісь стосунки, коли насправді вони не можуть спати і не сплять до 4-5 ранку, просто не можуть заснути. Навіть якщо хотіли б, це перезбудження таке. Так. Ось таке загальне. Тобто дивитись на сон, безсоння або, ну, таке не насильницьке, а, ну, коли вони самі не хочуть. Так? Да. Ось. Далі дивитися на їжу, чи їсть нормально, чи не викидає їжу. Так? Я знаю випадки, коли там мати думала, що вона їсть, а вона там викидала все за диван, і воно там починало воняти згодом. Ось. Але дівчина так худла. І, ну, це не випадок з моєї приватної практики, це така... Ну, це достатньо розповсюджена історія. Розповсюджена, так. Ось. Далі дивитися обов'язково на активність, на рівень енергії. Бо зазвичай при депресії рівень енергії або дуже знижується, ну, до того стану, що просто нічого не хочеться. Він спить цілий день, це теж ознака. Або перезбудження, таке нетипове. Тобто треба дивитись на те, що було і що зараз. Так. Перезбудження, ну, до речі, це може бути ознакою і якихось речовин. Так. На як вони називаються? Зрачки. Так, дивитись. Ось, почитати обов'язково про ознаки.
Там, як їсть, бо там при деяких, я знаю, там дуже хочеться їсти, да? При деяких там сушняк там якийсь починається, там ще щось. Ну, тобто, відслідковувати ось ці маркери. Я не нарколог, і я, ну, чесно, не дуже торкаюся цієї теми, бо вона мені дуже важка. У психологів, до речі, у психотерапевтів є свої спеціалізації. Так? І ось ти сказала, що там я підлітковий. Я не тільки підлітковий, я і дорослий, але я дуже, ну, багато уваги приділяю цьому віку. Так, бо в цьому віці, насправді, можна і виправити всі, ну, не всі, я так перебільшую, але можна в цьому віці досягнути дуже великих результатів. Навіть якщо до цього віку були якісь там, не знаю, травмуючі події, там було важке дитинство, там якісь такі штуки, то підлітковий вік – це він дуже ресурсний вік такої кризи. Взагалі, коли з людиною трапляється щось таке надзвичайне. Так. Це завжди шлях зростання якогось змін. Так, це самий зручний період, щоб щось радикально змінити. Ну, тобто, ну, як зловити хвилю, спіймати хвилю реально. І повертаючись до маркерів, сон, харчування, рівень енергії, так? Когнітивні функції. Тобто все, що стосується розмової діяльності. Нормально, якщо дитина в стресі, гірше соображає, там не може... як у дорослого, в принципі. Так, як і у дорослого. Але є такий, знаєш, прям тупняк. Ну, коли забуває, що сказали, не може осмислити, там, обдумати, що їй от зараз кажуть. Я що скажу, вона дивиться просто і не розуміє, знаєш, ну, що відбувається, ось таке. Ну, це такі вже важкі стани, коли ну, потрібно бити тривогу і йти до психіатра. От скажи, як? Ти кажеш, що, до речі, що типу, це той вік, коли ти можеш багато чого виправити, що там було до цього. Але як при цьому сказати підлітку, котрий бунтує, що треба піти до психотерапевта чи до психолога? То що, ну, у нас теж був такий кейс, коли я зрозуміла, що я не вивожу підлітка, я пішла сама до психотерапевта, ми поговорили. Але я зрозуміла, що їй було б класно теж з кимось поговорити. Не зі мною, не з мамою, там, не з татом, не з подружкою, а з кимось просто поговорити. І я спробувала надати їй цю інформацію через власний приклад, що типу, от є людина, котра там стороння, вона більш правильно може оцінити ситуацію, і можна взагалі все розказати, не підбираючи слів, ти можеш всі свої емоції розказати, не буде ніякого ні засудження, нічого, і нікому це не розкажуть, типу, класно. На що мені сказали, ну, я, вообще-то, не хвора на голову, я не збираюсь нікуди йти. Ну, і це, типу, прийнялося в дуже сильні штики, ви більше там якось цю тему не підіймали, але там потім вона прям казала про те, що от, мене хотіли записати до психолога, я що, хвора на голову? Коротше, якби я намагалася максимально так лайтово через свій приклад це подати, все одно у нашого підлітка це не спрацювало, тому що повністю таке відчуження. Як дати зрозуміти підлітку, що терапія – це окей? Ну, по-перше, є різні вік, ну, підлітковий, там є стадії певні, так? Так. І, ну, насправді, так залежить ще від якогось бекграунду, знаєш, ну, тобто, де зростала дитина, яка була культурна норма в цьому середовищі. Бо, наприклад, я зараз дуже багато зустрічаю підлітків, які залюбки б хотіли працювати з психологом. Бо це модно, бо там в Інстаграмі хтось каже, ось, мій психолог каже, там, і так далі. Тобто це якась така модна фішка, прям, ну, коли в тебе є персональний такий помічник, який тебе вислуховує, підтримує, і не каже тобі, що ти там погана дитина, наприклад. Ну, тобто це круто. І багато дітей це знають, ну, багато підлітків. Але є, ну, правда, різний вік. І це залежить ще від того, чи є в нас намір полікувати, виправити, відремонтувати цю дитину, знаєш? Ну, тобто, коли ми так піддаємо їй цю ідею, як те, що з тобою щось не так, давай-ка ми тебе там починимо з допомогою там спеціаліста. Вона каже, звичайно, що я хвора. Ну, типу, знаєш, ну це дуже може бути справді
образливо. Я не кажу, що ти ображала, але знаєш, я думаю просто, що деякі діти, вони і самі бояться, що з ними щось коїться не так. І тоді психолог це точно побачить, і точно мені скаже, і точно скаже моїм батькам. Такий страх, розумієш? Ось. Тому, звичайно, треба нормалізувати проблеми цього віку, тобто казати, що так, я в тому віці теж там в мене були такі проблеми. Не казати теж, я тебе розумію, що ти от це починаєш, все пройде. Ні, просто казати, так, я розумію, тобі важко. Це все, що я розумію. Я не знаю, що з тобою там всередині, але я бачу, що ти дуже, дуже страждаєш зараз. І ось це визнання просто того, що ти нормальний, але тобі важко. Бо нормальним людям теж буває важко. Бо всі проходять якісь кризи. І вони минають. Просто можна, щоб вони минали самі, і тобі буде важко. А можна попросити чиєїсь допомоги, і тобі буде легше. Точно легше. Бо я бачила, як це відбувається. І дивись ще, що якась річ така. Інколи батьки, вони просять своїх підлітків, будь ласка, давай просто одну сесію з психологом зробимо. І вони приходили до мене, наприклад, втрьох. Так? Там мати і підліток. І ми розмовляли втрьох. І я втрьох промовляла, що якщо ми будемо спілкуватися з тобою, то ця інформація нікуди не вийде. Точно. Тобто, знаєш, як клянусь серцем матері. Так. І якщо там будуть якісь проблеми, то ми з тобою будемо їх просто обговорювати. Тобто зробити цей процес прозорим, безпечним і познайомитись, тобто налагодити хоч якийсь конект, це допомагає знизити ось цю тривогу щодо психологічної такої допомоги, розумієш? Тобто домовитись на одну сесію – це легше, ніж сказати, що тепер ти будеш працювати з психологом. Так. І тут для батьків теж важливо, що якщо ваша дитина на це погодиться, це не значить, що психолог, психотерапевт вам розкаже все, що розказала дитина. Ні, ви не будете знати ні про що, тому що це етика, і не треба думати, що це буде ваша третя сторона, котрій буде зливатися вся інфо. Це правда. Ми не розповідаємо нічого батькам, але якщо дитина знаходиться, або якщо в дитини є суїцидальні наміри, не просто думки, там, о Боже, все погано, я хочу вмерти, а якісь там є свої теж критерії, або якщо дитина там зробила якийсь такий серйозний злочин, то ми повинні про це розповідати. Ось це такі випадки, коли ми не мовчимо, бо це може спричинити зло. Так, а вже ж. Ось. І ще, знаєш, з батьками ж теж відбувається робота. Тобто це не просто там консультації чи психотерапія підлітка. Раз в місяць-два відбуваються зустрічі з батьками. І тут батьки вже повинні, знаєш, там думати. Бути готові до цього. Так, як допомогти дитині разом. Тобто утворюється ціла команда, яка відпрацьовує мозковим штурмом іноді там, якимись прямими порадами, що можна зробити, щоб дитині стало легше, наприклад. Тобто це не так, що ми спихуємо когось на когось свою дитину. Так, ніхто не вирішить ці проблеми, ви також маєте бути залучені в це. Так, бо батьки все одно залишаються найвпливовішими людьми в житті дитини. Це нікуди не дінеться. Психолог не конкурент для батьків. Психолог – це просто людина, яка знижує напругу і десь, знаєш, робить такий психологічний лікбез для дитини, що з нею відбувається, як з чим можна поводитись, витримує її там якісь важкі стани, бо це година там на тиждень, знаєш, це не так вже важко, а дитині стає легше, там, наприклад, так? І щось підтримує, щось там обговорює, тобто, і робить це зазвичай там особими способами якимось. Ось. Добре, у мене останнє запитання, котре я хочу тобі задати. От ти сказала про ці
чекпоінти, називаємо це так, там, де є наркотики, секс і так далі. Наприклад, коли я зростала, то питання наркотиків, сексу у більшості людей це в сім'ях було, боже, про це взагалі не можна казати, і якщо я не буду розказувати про це дитині, то там, типу, що вона пізніше про це чомусь дізнається, і від чогось її там вбережуть. І я пам'ятаю, як мою маму викликали в школу до директора, того, що я у 2 класі принесла дитячу сексологію в клас поділитися всім цікавим, що мені добре розказала мама. Там була дитяча абсолютно окей книжка. Наприклад, «Не вміє інтимні речі для малечі» від 3 років, там, де тобі не розказують в всіх фарбах, як що, але там, типу, фізіологічно, нормально все, і ми спокійно про це говоримо. І тоді це викликало такий просто жах, і я бачу, що зараз чогось це все одно залишилось. Батьки бояться говорити про наркотики, батьки бояться говорити про секс, і не всі. Є прогресивні, типу, все ок, є ті, хто такі, червоніють, ніяковіють, йдуть кудись, знаєш. Як ти вважаєш, якщо такі теми не є табу, чи може це якось вберегти дитину в тому числі від того, що, типу, не знаю, молодого сексу, як це правильно сказати, раннього, да? Або сверхзацікавленості до наркотичних якихось речовин, якщо це тема табу, котра не обговорюється, і дитина не має там, типу, інформації, окрім, може, в інтернеті щось загуглити, але не знає ставлення батьків, і батьки ніяк не просвітлюють це. Правильно я тобі розумію, що ти питаєш, як обговорювання тем впливає дійсно на дитину, так? Так. Що тобі сказати? Як є. Як є, так. Я думаю, що якщо батьки самі не вміють розмовляти про цю тему, вони дійсно не зможуть донести до дитини щось таке, знаєш, позитивне. Так. Але вони можуть використовувати якісь ресурси. Не говорити про цю тему зовсім гірше, ніж говорити. Але треба знати ще, що є вік, наприклад, коли зарано дитині казати якісь речі, що стосуються інтимних стосунків чоловіка і жінки. Бо дитина це може сприйняти на своєму рівні і сприйняти зовсім не так, як дорослий їй пояснює, розумієш? І ось саме це закріпиться як секс. Наприклад, розумієш? В цьому є така небезпека. Тобто для кожного віку своя інформація. Все ж таки є. Це по-перше. По-друге, я думаю, правда, що треба реагувати на зацікавленість. Якщо у дитини з'являється так чи інакше зацікавленість до якоїсь теми, то ми на неї відповідаємо. Там якось обережно. Якось так. Знаєш, є таке... Ще такий момент, чому батьки підлітків саме не можуть розмовляти з підлітками про інтимні питання. Бо, знову ж таки, це інша доросла людина. І це порушення інтимної зони. А там вже все працює, розумієш? Не можна лізти просто в білизну, там, дорослому хлопчику, наприклад, матері. Я зараз кажу і думаю, о Боже, мене там багато матерів там зараз засудять, чи там будуть шоковані. Ні, я своєму хлопцю все розповіла. Ви можете не погоджуватись зі мною, але ось така передача, знаєте, навіть на навчанні рекомендували, щоб у підлітковому віці, ось такому, знаєш, ось то, що ми обговорювали, там з 10 до 16-17 принаймні, психотерапевт чи психолог краще, якщо буде тої ж статі, що і дитина. Бо тоді з нею можна розмовляти більш вільно про якісь там інтимні речі. Якщо батьки насправді залазять ось так в білизну, вибачте мене, але зараз я поясню чому. В дітей і так є первинні такі почуття до батьків, і вони з ними борються. Розумієте? Це табу в нашому суспільстві. Воно обумовлене, воно справедливе, тобто це об'єктивні речі.
Це доказані речі, там, що інцест призводить до генетичних деформацій. Так. Тому це табу ми підтримуємо. І коли батьки починають розмовляти з дитиною, якої ще не сформований цінностний такий апарат, в якої ще не сформоване розуміння себе, починають розмовляти з нею про ті речі, які вона не може контролювати, а саме збудження. Угу. Так? Це призводить до дуже великої напруги всередині дитини. І вона не може з ним впоратись. Розумієте? Тоді вона або... Ні, я не буду навіть називати всі там якісь наслідки, але вони можуть бути, ви навіть їх не помітите. Вони тонкі дуже, так? Ми потім це розбираємо на довготривалій терапії, розумієте? І ось чому, коли дитина вже підліток і в неї активний пубертат, то гормони, вторинні ознаки з'явилися краще, якщо це зробить або батько там, для сина, або мати для дівчини, або якась людина, якій можна довіряти цей процес. Знаєте, раніше, я зараз як old school буду, раніше, в давні часи, дітей відправляли в певний вік навчатися до наставників. Навчатися нібито там ремеслу, якомусь там професії, але насправді навчатися всьому, іншому типу побуту, як там ведуть себе дорослі люди там, і так далі. І от у дівчат і у хлопців були такі дорослі, які могли відповісти йому на такі питання. Наприклад, там, що там роблять там, корова і бик, наприклад, знаєш, там, і так далі. Тобто, і це нормально, коли це доросла розмова, в якої немає, знаєш, таких побічних ефектів, розумієш? Тому і звертатися до когось, хто б мог поговорити. Ось у нас ця традиція, це хрещені, там, мати, батько. Вони теж, їх така насправді роль. Зараз воно все так вже втрачено. Так, воно втрачено, але це не значить, що воно не потрібно, розумієш? І ось коли ми зараз допомагаємо своїм дітям за допомогою якихось інших дорослих, це норма. На мій погляд, звичайно. В кожній родині там є ще свої норми там, і так далі. Тобто я не хочу там, на них нападати ні в якому разі, але треба знати, що розуміти це завжди краще, ніж не розуміти. Але, знаєш, на останнє хочеться зауважити, що є нормальна сексуальність, яка розвивається, стосунки, вік готовності якоїсь, психологічної готовності, не тілесної. Бо тілесно ми дуже рано готові. 100%. А психологічно ні. І ось саме ранні стосунки, в яких немає психологічної готовності, вони потім виливаються в великий якийсь біль, розумієш? І просто часто, от як я вже казала, сексуальні стосунки використовуються не для того, щоб там налагодити контакт з кимось, там полюбити когось, налагодити там, справжні якісь відносини, да? А для того, щоб стати популярною, доказати, що я доросла, бути в тусовці, бо так зробила там якась зірка, яку я поважаю, там, і так далі. Тобто це засіб, а не ціль. Розумієш? І ось тоді це погано. Я так оцінюю це погано. Бо це тоді руйнує, бо через ці засоби неможливо досягти цих цілей. Так, 100%. Секс – це клас, але має бути по любові, а не для того, щоб добитися якихось своїх цілей. Супер. Слухай, ми з тобою проговорили вже 1.5 години, а може і більше, але мені дуже цікаво. Давай підсумуємо. Додай, якщо я щось забула. Підлітки. Тема складна, але перш за все ми маємо стабілізувати себе, маємо балансувати між якоюсь свободою рішень, починань якихось, але розуміти, що якщо це якась... ми не маємо дитину наражати на небезпеку і не маємо її, як знаєш, казала раніше, от я тебе з човника викину, і ти тоді навчишся плавати. Не треба їх пускати в океан, якщо вони не вміють плавати, а дати інструменти і допомогти навчитися, і може трошечки підтримати, буде
набагато краще. Ти зазначив, що треба слідкувати за станами підлітків, і розуміти, якщо щось починає викривлятися, то це не спосіб, а дзвоничок до того, що треба все ж таки замислитися, чи потрібна людині допомога. Що ти ще додаш, що я забула сказати, про що ми сьогодні проговорили? Я скажу тобі ще, що я пропонувала цю схему, як ми можемо слідкувати за своїми станами прямо по тілу, знаєш? І щоб давати підліткам можливість десь себе реалізовувати, щоб вони відчували власні опори, не тільки на батьків, а й власні опори. І знаєш, ми ще з тобою розмовляли про, це коротко буде, про те, якщо дитина приїхала з якихось місць, і там насправді є посттравматичний стресовий розлад. Так. Це дуже важлива зараз тема, бо зазвичай люди не знають, що це таке. Здається, що просто сходить з глузду, чи щось з ним відбувається. Але це реально така дуже і фізіологічна в тому числі проблема. І її потрібно розпізнати. Да? У нас немає зараз часу багато про це казати, але якщо ви помічаєте якісь такі флешбеки, коли дитина чи ви пугаєтесь вже довгий час, бо короткий час – це нормально, але якщо це продовжується довгий час, ви пугаєтесь всяких гучних звуків. Довгий час – це скільки? Слухай, кажуть деякі, що вже після 2 тижнів або місяця, або півроку це вже точно такий red flag, як ти сказала. Якщо залишаються ці реакції і вони інстинктивні, тобто ви не можете їми керуватися. Якщо є якісь нав'язливі думки, якщо є, до речі, ще один красний флажочок для підлітків, бо вони бувають, все нормально зовні, але перфекціоністко, прискіпливі до себе, до інших, знаєш, і кажуть, що в них, вони не можуть позбутися таких от нав'язливих думок. Це ще одна така дуже розповсюджена штука. Якщо є кошмари нічні, теж безсоння через ці кошмари, якщо є такі страхи, фобії, які з'явилися на фоні того, що відбулося, наприклад, я не можу заходити в деякі приміщення, або якщо я щось бачу, мене панічна атака накриває, так? Це все ознаки того, що просто звертайтесь до спеціаліста. Нічого більше не треба. Просто знайдіть людину, якій ви будете довіряти, і йдіть туди. Бо ось це я сам почитаю, або якось обійдеться, або переживемо. Не треба. Бо це потім може, по-перше, накопичуватись і хронізуватись. От запам'ятайте слово, що все, що не лікується, стає хронічним. Так? І це само не розсосеться, не розійдеться. І просто звернутися до спеціалістів, і такий посттравматичний стресовий розлад, він доволі ефективно лікується. Зараз дуже багато моїх колег опанували ці методи, якими можна справлятися з цим. Це не обов'язково жити. І це дуже також допоможе в цілому в адаптації. Розумієте? Ось, просто не вигадуйте велосипед, коли все вже лежить поряд. Добре? І зараз є дуже багато і волонтерських служб, і якихось таких організацій, які допомагають з цим. Просто просіть допомоги. Ось. Супер, дякую тобі велике. Я для себе винесла, що якщо ти мама-підлітка, то батьки, якщо ви батьки підлітка, то самі дихайте і піклуйтесь про свою менталочку, і не ставте за своїх підлітків дуже прискіпливо. Їм теж капець як важко, і навіть важче, ніж вам, коли ми всі тут приїжджаємо. Дорослим зрозуміло, що треба закрити якісь базові потреби, і ми через це стресуємо, але всередині цих для нас ще наче маленьких, але вже наче і дорослих людей, вирій просто емоційний, і їх особистих проблем, і треба намагатися їх якось зрозуміти. Дякую тобі за твою розмову. Я так розумію, у мене ще коротеньке питання, що ти як коуч можеш надавати консультації в США, правильно? Так. Супер, тоді ми залишимо посилання на тебе під описом, щоб якщо у вас є питання,
вам потрібна допомога як коуча Олени як для підлітків, так і для дорослих, то звертайтеся, будь ласка. Мені, якщо чесно, хочеться говорити ще й говорити, але вже всім треба бігти. Якщо вам було цікаво, ви хочете ще почути щось від Олени, щоб ми поговорили на якісь теми, пишіть нам, і ми обов'язково це зробимо. Все, дякую тобі. Дякую тобі дуже за бесіду. Дуже пройшов швидко час і так, знаєш, дуже активно і цікаво. Так, дякую тобі за підсумки. Клас, дякую.